доброго вечора усім, хто зараз разом з нами. У прямому ефірі телерадіокомпанії «Львів» програма «Вечір у Львові». Отже, Оксана Клим, Віталій Крутяков. Сьогодні ми будемо мати надзвичайно, я би сказав, навіть незвично насичений ефір. Багато тем, багато усього-усього. Львів зараз в книжковому розумінні точно столиця України, а можливо і столиця цілої Європи. Зрештою, і про це, і про багато чого іншого поговоримо. Сьогодні і культурна, дуже важлива культурна подія. Саме в ці хвилини в оперному театрі триває прем'єра опери «Летючий голландець». Власне, опера, яка поставлена у Донбаському оперному театрі, і вперше вона приїхала до Львова. Понад 300 людей задіяно під час вистави, 3D різноманітні ефекти, насправді дуже масштабна подія. Яку... Цю масштабну подію ми згодом будемо говорити навіть з надзвичайним та повноважним послом Федеративної Республіки Німеччина в Україні Крістофом Вайлем. Але перш ніж ми це зробимо, у нас є можливість зараз заглянути, що ж робиться саме у оперному театрі. Адже там є наша колега Інна Попович. Інно, ми тебе вже бачимо, чи можемо чути тебе? Вітаю, студія. Привіт, Віталік. Привіт, Оксана. Ми традиційно ведемо наше пряме включення з Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької. Але зовсім не традиційна, неординарна тут подія. Сьогодні відбувається прем'єра опери, яка приїхала до нас з Донбасу, «Летючий голландець». Дійсно, вистава має шалений успіх, всі місця в залі зайняті, має красиві, неординарні, сучасні декорації. От, і вже буквально за короткий термін ми зможемо поспілкуватися з директором як нашої опери, так і опери Донбасу. Думаю, скоро зустрінемось. Студія. Що ж, дякуємо, Інно, за такий коротенький і цікавий анонс. Ми обов'язково дочекаємося разом із нашими телеглядачами цього включення. А тим часом у нас про подію, також топову подію, яка відбувається у Львові, це 20-й ювілейний міжнародний книжковий форум, ми поговоримо із нашою ведучою новин. Отож, Ірино, Іро, ми тебе чекаємо за нашим столом. Заходьте. Цілий день, зранку до ночі, я думаю, ще досі працюють працівники служби інформації, до дрібниць. Усе досліджують, як і що відбувається на книжковому форумі, тож ексклюзивні подробиці, можна сказати, з перших вуст. Доброго вечора. Отже, дійсно, це, можна сказати, книжковий бум Львова сьогодні стартував. Тільки про це й мова, основна тема дня. І представлені сотні авторів, тисячі книжок, ще більше гостей. До речі, відкривав це дійство віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко, який перебував сьогодні у Львові з робочим візитом. І дійсно, форум цього року вражає і про всі всі самі цікаві моменти, які там відбувалися, ви зможете побачити в нашому підсумковому випуску 20.30. До речі, дуже часто буває, коли от книжковий форум, він співпадає з вереснем, з початком навчання, Львів просто паралізовує, бо перекривають деякі вулиці. Сьогодні, ну я не знаю, як у проміжку цілого дня, але в день якось нарешті розібралися з цими ситуаціями. Коперника не перекривали, лише обмежували рух, і от такий плюс. Тому що от від у форуму для львів'ян завжди є цей зворотній бік медалі, тому що от місто не для посадовців, воно просто... Ну, зупиняється, так? А цього разу краще. Але точно відомо, що для цього було зроблено дуже багато, тому що оцей форум було розташовано в дуже багатьох локаціях, про котрі, напевно, нам будуть розказувати у новинах. Що ж, Ірино, дуже дякуємо тобі за анонси, вдалого тобі ефіру. Взаємно. І ми дочекаємося новин також. До першої теми. До першої теми. І що ж, у першій частині нашої програми ми будемо говорити про впровадження електронної системи освіти. Отож, що це таке, наскільки воно нам необхідно, наскільки нам взагалі необхідно реформувати освіту для того, аби вона крокувала з часом. Чи все-таки старий добрий щоденник і вчительський журнал з паперу – це те, що нам потрібно залишати. Поговоримо з нашими гостями. Тож, Ярослав Максимович, засновник проєкту «Моя школа». Заходьте, будь ласка, до нашої студії. Михайло Брегін, начальник департаменту освіти Львівської обласної державної адміністрації. Та Зиновій Вермець, голова громадської ради при Львівській обласній державній адміністрації. Заходьте, панове.
Отже, поки ви сідаєте, зрозуміло, що електронна система освіти – це в першу чергу це позбавлення, напевно, не остаточне, але тим не менше якесь облегшення цих усіх паперових моментів, щоденники, журнали, 5, 6, 10. Ну, ми це так розуміємо. Можливо, це насправді глибше потрібно усвідомлювати, чи це лише просто електронний облік усіх оцінок і успішності школи. Будемо так казати, ми десь прагнемо, зараз і працюємо над тим, спільно з проєктом «Моя школа» щодо формування єдиного інформаційно-освітнього простору. Це наш освітній портал, де виставляється вся інформація, те, що робиться в освіті, можна отримати будь-яку інформацію, але ми десь тим порталом хочемо об'єднати всю спільноту, яка бере участь в освітньому процесі, починаючи вчителів, учнів, їхніх батьків, щоб кожен міг отримати ту інформацію, яка його цікавить. І десь ми постійно розширюємо цей портал, спільно працюємо. Зараз дуже актуальне питання є, яке ми хочемо працювати. Останнє – це наша електронна черга і 3D-презентації наших дошкільних закладів. Знаємо, скільки є проблем з влаштуванням дітей у заклади з чергами. Ми хочемо те, щоб батьки мали доступ у школі до інформації, закритий доступ. Кожен про свою дитину могли спілкуватися, тому що інформаційні технології дуже стрімко розвиваються. Батьки мають доступ, діти мають доступ. І це спрощує доступ і спілкування, хоча ніколи не замінить живого спілкування, треба відверто сказати. І тому є багато цікавих, хороших напрацювань, скажімо, і для самих освітян. Це ми хочемо сформувати освітянські спільноти, обмін думками, методичні рекомендації, те, що ми рекомендуємо нашим учням і старшокласникам, скажімо, те, що випускника вони будуть вибирати заклади, вузи, найповнішу інформацію, де можна отримати, які напрямки, спеціальності підготовки, особливості батькам, інформацію, скажімо, про дітей, якщо є певні проблеми дитині, де можна отримати консультації, де можна скерувати на навчання. Тому самий широкий спектр проблем, але разом з тим, от, власне, завдання об'єднати всю освітянську спільноту. Скажіть, будь ласка, наскільки на часі, ну, в принципі, напевно, на те, що про те, що наскільки це на часі, навіть не варто й говорити, тому що це справді потрібно. Але наскільки це реально, зважаючи на те, що у нас є випадки, коли у школах ну на 20 якихось відсотків школа забезпечена комп'ютерами. Якщо говоримо про далекі проблеми і складнощі є, але скажімо, вже не так зовсім ми практично всі заклади 1-3 рівня акредитації забезпечені комп'ютерною технікою. Першого-другого рівня у нас 80%, трошки складніша проблема сьогодні з початкової школи, яка з другого класу має сходинки до інформатики. Ми провели велику підготовчу роботу з Microsoft і Intel по підготовці наших вчителів для того, щоб вміти користуватися інформаційними технологіями і використовувати інформаційний ресурс, який є. Дуже багато ми зараз хочемо зробити для того, щоб підключитися до глобальної мережі інтернет. Це особливо цінно для сільської школи, це вікно «Відкритий світ», використання всього контенту, який є. Але дуже багато технічних проблем, і, власне, нам повезло, що ми маємо тут проєкт «Моя школа», з яким ми співпрацюємо. І я вважаю, що поступ і крок за кроком є конкретні результати. Хто буде, якщо можна, так в загальному? Дуже багато, от ви правильно кажете, дуже багато системного обладнання треба і так званого комп'ютерного софта для того все зробити, ну, цих програмного забезпечення, яке буде це все підтримувати. От за чиї, як планується, за чиї це кошти буде робитися? Це все держава? Ну, державні кошти є, але в даному випадку ми маємо програму розвитку освіти Львівщини, це вже четверта програма, і ми постійно дбаємо про те, щоб забезпечити інформатизацію наших шкіл. Але тепер ми вийшли на інший рівень, скажімо, минулого року ми заклали це невеликі кошти, але заклали на роботу нашого порталу, на його постійну підтримку, на його розвиток. Скажімо, електронна черга цього року теж ми заклали там невеличка сума 50 тисяч, але уявіть, на 707 садків. І ми до закінчення календарного року хочемо, щоб всі садочки мали свої сайти, щоб були презентації тих садків, ну і електронна черга там, де вона є. Тобто батьки можуть зайти, і ми дивилися досвід тернопільчан, франківців, інших областей, там через реєстраційні центри. Але я думаю, що це ми хочемо зробити, що це можна було робити в відділах освіти, і щоб це можна було робити з свого домашнього комп'ютера зайти безпосередньо. Але ще одна там така річ є, зараз батьки деколи бувають, якщо записуються в декілька садочків, щоб чергу десь там собі зберегти, черга буде одна, і думаю, тоді трошки черга в нас зменшиться. Тобто впорядкувати це питання. Що ж, у мене запитання до пана Ярослава, засновника проекту цього «Моя школа». В чому полягає суть цього проекту? І в який спосіб його можна реалізовувати у нас на Львівщині? Ну,
Знаєте, суть проєкту, вона така, хотілося б трошки глибше купнути. Значить, ідеї є кілька. Перше, всі наші діти, знаю, я батько трьох дітей, то знаю, що таке ВКонтакти, як дітей звідти тяжко зганяти. Тобто, я думаю, що всі, в кого є батьки, з такими самими проблемами стикаються. Відповідно, є там одна з думок, не можеш перемогти, треба очолити. Це витягувати звідти дітей, якимось чином в контролюємо середовище поміщати. Але перед тим ще більш глибша думка про те, що, на жаль, сьогодні є за статистикою такою, діти присвячують своїм, батьки присвячують своїм школярам близько 3 хвилин в день. Так, ну це така от реальна проблема, статистика. Але при тому всі батьки хочуть, щоб діти вчились добре. А тут, знаєте, така якби управлінська форма достатньо проста, що приблизно 10% людей є завжди високорезультативні, там які самі досягають результатів, яким не потрібно наглядача над собою. 10% людей, і навіть якщо над ними є наглядач, вони все одно нічого не будуть робити, тому що вони такі вони є по своїй природі. А 80% людей, вони є достатньо результативними, якщо є вибудовані там ефективні механізми якось контролю чи зв'язку. І виходить, що от ми, власне, даємо батькам цей механізм контролю, який допомагає, щоб діти трошки краще вчились. І от на загал впровадження таких систем, вони допомагає, там, за різними дослідженнями, від 20 до 300% зростання успішності в школах. Диво, я наскільки знаю, що вже є львівські школи, де це почало працювати. Де це є, як воно працює, наскільки, чи це тестовий варіант, чи вже школа повноцінно перейшла на оце електронне облікування знань, так? Ну, такого, щоб взяли і рівно на 100% перейшли, то такого ще немає. Тобто є такі, скажімо, передові директори, які мають бажання і вони рухаються в цьому напрямку. Переважно це працює, це таке до сих пір все ще на ентузіазмі, тому що потрібно, щоб було 100%, щоб було 100% покриття, скажімо, тих вчителів, які вносять інформацію в інформацію систему, тому що саме після того, як вся інформація внесена, система допомагає працювати повноцінно. Ну і вчитель, напевно, все-таки поки що має прийти зі своїм комп'ютером, який він сам під'єднує до мережі інтернет, десь входить в якусь систему і виставляє оцінки, правильно? Поки що так. Ну, знаєте, тут ще, може би, хотіли сказати таку трошки, може, високопарну фразу. Тобто, якщо дивитись там про саму сутність, що таке комп'ютер, то на цей момент виходить, що в Україні вже продається більше планшетів, ніж комп'ютерів чи ноутбуків. Ну, на цей момент. Тобто вже відбулася певна революція. Тобто народ переходить на планшети. Я до чого веду? До того, що в Україні близько 50% вчителів не пенсійного чи передпенсійного віку. І є от велика проблема. Я от, власне, тому що немає нічого поганого в тому, що людина вміє користуватися і має цей комп'ютер, і він в неї мобільний. Але є багато, от правильно кажете, викладачів, які... Тобто є боязнь у вчителів, як там того віку, певно, як почати працювати з комп'ютером. Ну вона є об'єктивна, ну вона є така, так? І от власне планшети, вони допомагають, слава Богу, вони вже зараз прийшли, вони вже популярні, вони коштують там менше $100, але вони допомагають інтуїтивно працювати буквально там пальцями, не один бачив, як в Ютубі там малесенькі дітки там бавляться і розбираються з тою ситуацією. Тому от в цій ситуації ми знімаємо цей бар'єр, і вчителі можуть ефективно працювати з системи вносити первинні дані, таким чином батьки мають за що дивитися. Шановні глядачі, нагадаю вам, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете до нас долучатися, набирайте номер 298-71-91. Пане Зіновію, нещодавно відбулася така круглий стіл, нарада, на котрій ви говорили про оце, що на часі запроваджувати саме цю програму, цей проект. І відомо, що є цілий пілотний проект, і нашу область він також захопив. 219 шкіл, якщо я не помиляюся, він охоплює. Ну, насамперед мусимо розуміти, що являє собою цей проект. Ми його розглядаємо як частина тих процесів, які стосуються потреби інформатизації суспільства і, зокрема, діяльності влади. Другий важливий аспект – це ми дуже багато говоримо про відкритість влади, прозорість влади, відкритість всіх процесів. І на часі такі слова, як електронне урядування. І ми знаємо зарубіжний досвід, ми знаємо про ті болючі проблеми, які стосуються життя українця, про корупцію, про зловживання. І, власне, роль громадської ради сьогодні – максимально сприяти тим процесам, які звузять оті проблеми до мінімуму, і ми хочемо максимально зменшити кількість процесів,
де є болючі моменти стику громадянина і представника влади, там, де є елементи корупції, зловживань. І, власне, тут дуже показовий момент, коли батьки, які раніше не мали часу спілкуватися з вчителем, вони приходили на батьківські збори, вони зараз отримують шанс знати все про свою дитину, оперативно реагувати, отримати зворотну інформацію. І я можу наперед сказати, що ми сьогодні вибираємо такі найбільш болючі моменти, які стосуються і дозвільної системи. Вибираємо ті моменти, які ми можемо перевести на електронне врядування, щоб громадяни не жалілися, що сьогодні вони мають перешкоди, що хтось спонукає їх платити хабарі і так далі. Але цей процес є показовий. Ми, я думаю, що ми тут ведемо вперед в Україні. І, власне, завдання громадської ради не тільки популяризувати його в нас в області. Ми хочемо переконати обласну адміністрацію і обласну раду, що ми маємо зробити обласну програму підтримки, власне, цієї програми, бо насправді ми розуміємо, що ми потребуємо і комп'ютерів, ми потребуємо спеціальних навиків. Треба ж навчити все ж таки і вчителів, і батьків. І цей елемент має розвиватися. Но ми так само розуміємо, що сьогодні Львівщина має багато проблем з власним бюджетом і, власне, з тими програмами, які є в нас. Тому ми обов'язково хочемо донести, власне, цю новацію до центральної влади, і ми обов'язково будемо нав'язувати створення національної програми, де б, власне, усій Україні цей процес поширювався, а влада виділяла кошти для того, щоб у нас було достатньо комп'ютерів і було можливість більш успішно вести педагогічний процес. У нас залишається буквально 3 хвилини до завершення ефіру. В принципі, ви сказали про те, що потрібно, що дуже багато цього ресурсу, він знайдеться, якщо це справді є дуже потрібна річ. Але ви ще й сказали про дуже страшні речі. От батьки і так не ходять на батьківські збори, а тут взагалі не будуть знати класного керівника, щоб не мати такого ризика. Спілкування це не замінить. Так. Скажімо, система електронного врядування, вона може зекономити час, покращити документообіг, зробити відкритість, доступність до різних документів. Я скажу неприємну річ, от ми літнє оздоровлення мали неприємність з артеком. Ми тепер пішли з того рішення. Всі списки ми оприлюднюємо, вішуємо на сайті, будь ласка, дивіться, кого скеровують на відпочинок чи ті, які дітей є. Тобто знімати ті проблеми через відкритість. Давайте так по полицях розкладемо на сам кінець, напевно, резюмуючи. В цій електронній системі оцінки. Оцінка. Які ще документи, ви кажете, що батьки будуть мати доступ ще до... Відвідуваність. Відвідуваність, так. Ну, то фактично електронний щоденник. Ми можемо назвати це узагальнити електронний щоденник. Або цей так? журнал, який в школі так. дуже часто пропадає, дякуючи. Ну тут є ще інші речі допоміжні. Це можна отримувати додаткову літературу, це ну, доступ власне, до електронних я... бібліотек. Багато-багато дуже широка тема. Під час, скажімо, там захворювань чи ще можна спілкування індивідуальне з дитиною робити. То батьки можуть перевірити вже по факту, яке домашнє завдання, і дитина не відкрутиться, що сьогодні не задали нічого. Ну, багато так? різних речей можна говорити. Дуже перспективне. Що ж, на цьому ми будемо завершувати. У нас ще має бути так. пряме включення, але оскільки ще немає гостей, як мені підказує наш режисер, то маємо ще хвильку, аби поговорити. Давайте так. Якщо справді вже є ця розмова, вона в нас не те, щоб затягується, вона розширюється. Це можливо створити без загалом взяти, без державної підтримки? Все-таки, як це має бути? Це має бути 50% держава, 50% батьки, далі на зборах скинулися, купили планшети. Як це має бути? От як ви собі це бачите? Загалом, чи все-таки батьки? Батьки чи школа також вже... залучені так. до цього проекту. Як вони на оце чи дивляться? Школа має надавати тому молодому вчителю, який приходить, ось тобі планшет, так, тут вводиш всі дані. Технічне забезпечення – це за рахунок все-таки бюджетних коштів, скооперованих, державних і місцевих, і обласних. Ми в своїх програмах використовуємо дуже хороші мотиваційні механізми. Скажімо, якщо на місці вишукують кошти на певну кількість закуплення техніки, то ми даємо субвенції, дофінансовуємо ці питання. Якщо б такі мотиваційні були і на рівні держави, дуже багато питань можна вирішити. Бо в першу чергу треба підтримати той, хто має ініціативу, хто прагне, хоче і шукає. Бо коли тільки чекають, коли приходять, дайте, ну дати можна, але треба в черзі постояти, коли це не діде, і буде така можливість. Ну, але ми ще розраховуємо на такий момент, що Україна прийняла дуже багато зобов'язань, але, які пане, стосуються реалізації програми «Відкритий уряд». І, власне, це дає підстави нам сподіватися, що Україна буде виконувати зобов'язання перед міжнародною спільнотою. Дві школи в Яру отримали обладнання, практично це обладнання цієї школи на 500 000 гривень.
дуже потужний і сильний. Оте, що ми маємо через програму проект «Відкритий світ» отримати. Це дуже сильна підтримка буде. Що ж, ми дякуємо вам за участь у програмі, дякую за цю інформацію. З глядачами буквально за момент зустрінемося. Ти майже усю ніч дивився на зірки. Свята інквізиція. Убий цього Нострадама. Ви помрете, якщо не дозволите лікувати вас і продати душу дияволу? Будь ласка, зупиніться. Війни охоплять усю землю. Час читати. 20-й форум видавців. Країна почесний гість. Польща. Отже, повертаємося до теми оперного театру. І в прямому розумінні повертаємося в оперний театр, де зараз триває прем'єра опери «Летючий голландець». Там працює наша журналістка Інна Попович, яка заанонсувала і привела, я би їх назвав VIP-гостями, людьми, без яких цієї вистави не було би, в принципі, і не було би, напевно, у Львові. Інно, якщо ти нас чуєш і бачиш, ми чекаємо на зв'язок з Інною, я так розумію. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Це прямий ефір. Це таке прямий буває. Ефір, і таке буває. Що ж, справді, зараз у оперному театрі, у театрі національній я можу відкривати рот. Ось, є Інна. Інна, дуже приємно тебе таки побачити. Як справи в оперному, як вистава і хто поряд з тобою знаходиться? Студія, ми повернулись. Зараз біля мене знаходиться генеральний директор Львівської опери Тадей Едер. І з ним ми зараз поговоримо. Розкажіть, будь ласка, яке значення має ця опера? Приїхали, прем'єра, знаю, що великий ажіотаж, так? Ну, безумовно, це, по-перше, я не можу пригадати, коли, ну, практично, в всякому разі, після війни цієї вистави на нашій сцені не було. У нас був «Тангейзер», який ми ставили, це було в 70-х роках, вагнеровський. А після цього у нас друга вагнеровська вистава, це «Летучий голландець». Справа в тому, що музика Вагнера дуже важка, специфічна. Вона є дуже драматична по своїй суті і в той же час дуже фантастична. І не кожний співак, оперний співак, може взятися за вагнеровське виконання. Вона вимагає свою школу, своє подання, своє розуміння кожного слова і трактування музичної фрази. Безумовно. Приїзд Донецької опери з таким складом, де є виконавці і австрійці, і німці, і багато інших, це говорить про те, що це, по-перше, присвячується 200 років від дня народження Вагнера, це вагнеровський рік. По-друге, що вона є, ще раз показує, що Вагнер присутній на всіх оперних сценах. Не так він багато, звичайно, в Європі він є більш насичений, більш популярніший, у нас він менше, але менше з тим, сам факт приїзду Донецької опери для нас це вже є святом. Це вже є подія, музична подія для Львова, для львів'ян. Бо не так часто у нас приїжджають театри в повному складі, оперні. Драматичні так, знаєте, драматичний актор, 5-6 чоловік, це вже йде вистава. Скажіть, скільки людей приїхало? Ну, десь біля 250 осіб. Це велика, бачите, тут і великі декорації, тут велика техніка, дуже дорога техніка, тут специфічна подача сценографії, яка у нас, наприклад, не існує. Декорацій таких немає, це світові ефекти, дуже важливі, дуже цікаві, дуже оригінальні. І саме виконання є, і режисура дуже цікава. Тобто вона
напевно, заставляє всіх іншими очима подивитися на вагнерівське виконання. І я би хотів, користуючись нагодою, подякувати донечанам, Донецькій опері, людям, які спричинилися до приїзду. Це великі кошти, це дуже великі кошти, приїзд такого театру в такому складі. Скажіть, ви не плануєте зробити візит у відповідь? Безумовно, але ви розумієте, це знову ж таки, в них є гарні спонсори. А мистецтво без спонсорів сьогодні дуже, дуже важко виживати. Держава таку поїздку не фінансує. Вмієте, це багато-багато мільйонів. Треба, щоб приїхати такому колективу. А ще скажіть мені, будь ласка, чи є амбіції у Львівської опери зробити таку ж грандіозну якусь постанову? Ви розумієте, ми маємо свої постановки, теж грандіозні, яких немає в них, розумієте? Той же самий бал «Маскарад», той же «Корсар» останній. І вони є в іншого напрямку, вони є більш такі шляхетні, будемо казати, знаєте, Верді, Пучині. Ми більше до тих композиторів маємо своє тяготіння. Це вже така традиція львівської опери. Але вона є по-своєму поставлена. Наші художники, це є унікальне явище, розумієте? Тому що навіть я вам скажу, що наш Лисик покійний працював в Донецькій опері, ставив там, але їхні ні. І Лисик, і Вощак, і Вавило Лацанич – це вихідці, які дуже багато років працювали в Донецькій опері. Василенко – головний диригент Донецької опери, це львів'янин. Розумієте, так що своя школа, наше трактування, вона є специфічна, вона є неповторна, вона має своє обличчя і має свій шарм. Дякую вам за розмову, студія. Буду думати, що ми ще до вас повернемося з іншим гостем. Отже, Інна Попович, дякую. І по-доброму ми з Оксаною заздримо, адже Інна може дивитися на «Летючий голландець» наживо. Ми зможемо подивитися лише те, як зняв оператор Інни цю виставу. І в такому вигляді хіба її побачимо. Хоча завтра також буде відбуватися вже не прем'єрний показ у Львові, але тим не менше шанси є. Я справді щиро заздрю Інні зараз, але тим не менше у нас є у продовження цієї теми, теми прем'єри «Летючого голландця» у Львові. У нас у нашій студії буквально за годину до нашого ефіру ми записали інтерв'ю із надзвичайним та повноваженим послом Федеративної Республіки Німеччина в Україні Крістофом Вальдом. Тож пропонуємо його до уваги вашої. Що ж, ми зараз маємо, як ми вже анонсували, особливого гостя в нашій студії. Це надзвичайний та повноважений посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні Крістоф Вальд, а також помічник, перекладач, який допоможе нам подолати оцей мовний бар'єр Володимир Швед. Вітаю вас, шановне панство. Ну і насамперед, оскільки ми увечері в ефірі, пропонуємо вам зняти галстуки, оскільки у нас такий формат програми. Я розумію, що... Ми віддаємо, не переживайте. Я розумію, що німецька педантичність, можливо, цього не зовсім дозволяє, але все ж таки увечері ми це пропонуємо. Але я прошу, щоб кроватки нахай віде в сюди опер. Але після цього мені потрібна буде кроватка для опери, для вистави. Ми все віддаємо, ми нічого не конфісковуємо. Ми навіть не ховаємо більше. Так, ви можете покласти перед вами, можете на них не хвилюватися. Давайте перейдемо до нашої бесіди. Пане Крістоф, ваша мета візиту до Львова, зокрема, і можливість потрапити до оперного театру на постановку від Вагнера «Летючий голландець» – вже опера, яка стає потрошку знаковою для нашої держави. Я знаю, що ви не просто приїхали її подивитися, тому що ви вже бачили в інших містах, і це для вас не просто вистава. Ви долучилися до створення цього всього. Як це відбувалося і чому саме ця вистава? Ви з дистанцію gekommen und warum gerade diese Aufführung? Also zunächst möchte ich mich bedanken für die Einladung zu Ihnen in den Sender. Спочатку хотів би подякувати вам за запрошення побувати у вашій телекомпанії. Ich komme immer gern nach Lemberg, wie wir auf Deutsch noch sagen. Я завжди охоче буваю у Лембергу, як у нас кажуть у Німеччині. Ich habe bei meinem letzten Besuch den Herrn Bürgermeister gefragt, ob ich Lemberg sagen darf und nicht Wif sagen muss, und er hat mir das erlaubt.
Під час останнього візиту тут і зустрічі з мером я запитав у нього дозволу називати місто саме Лемберг. Я запитав, чи можна це робити, і він мені це дозволив. Дозволив називати місто Лемберг, а не Львів, скажімо. Denn Lemberg hat einen wunderbaren Klang. Wir Воно ще пам'ятає цю назву. Man hat das noch in Erinnerung, diesen Namen. Für viele Deutsche, die ein Geschichtsbewusstsein haben, hat Lemberg immer noch einen besonderen, wunderbaren und charmanten Klang. Річ у тому, що багато німців, у яких є історична пам'ять, і у історично свідомих німців ця назва викликає особливі почуття, вона звучить по-особливому, вона звучить чудово. Und ich freue mich sehr, ist das dritte Mal schon dieses Jahr, dass ich hier bin. Ich freue mich sehr zu sehen, wie die Stadt erblüht. Я вже втретє в цьому році тут, і я тішусь тою картиною процвітаючого міста. Aber nun zu Ihrer Frage, die Oper. А тепер до вашого питання про оперу. Sie haben recht, ich habe die Aufführungen schon in Donetsk gesehen. Ви маєте рацію, я справді вже бачив ці постановки у Донецьку. Aber es ist mir eine große Freude, Sie auch in Lemberg zu sehen. Але для мене велика радість побачити цю виставу і у Львові. Denn ich möchte sagen, ich bin Jurist und nicht Musiker, aber ich liebe Musik und ich möchte sagen, dass diese Aufführung wirklich ein Ereignis, ein kulturelles Ereignis von europäischem Rang ist. Мушу сказати, що я є юристом, я не є музикантом за фахом, але я люблю музику і гадаю, що ця постановка, ця вистава є культурною подією європейського рангу. Und wissen Sie, das Wunderbare bei dieser Inszenierung ist, dass es eine echte ukrainisch-deutsche gemeinsame Anstrengung ist. І знаєте, що є самим чудовим у цій постановці? Це плід, це результат спільних зусиль німців та українців. Der Direktor der Donetsker Oper hat sich vor über 2 Jahren an die deutsche Seite gewandt. Es war seine Initiative mit einer Inszenierung einer Oper in Donetsk den 200. Geburtstag von Richard Wagner zu begehen. Понад 2 роки тому директор Донецького оперного театру звернувся до німецької сторони, причому це була його ініціатива, із пропозицією відзначити 200-річний ювілей з дня народження Ріхарда Вагнера якоюсь спільною постановкою. Es ist ja nicht so, dass Wagner jeden Tag in der Lemberger oder der Kiewer Oper aufgeführt würde. Das war eine mutige Entscheidung. Ви знаєте, справа в тому, що Вагнер, опери Вагнера не кожен день побачиш у київській опері або у львівській опері. Це було доволі таке сміливе рішення, я би сказав. Und so wurde über 2 Jahre in Donetsk gemeinsam hart gearbeitet. Es fand sich eine deutsche Regisseurin, es fand sich ein deutscher Bühnenbildner, die Chöre. Wichtig war, nein, dem Direktor war wichtig, dass die Aufführung auf Deutsch stattfindet, dass Deutsch gesungen wird. Das war ein Novum. І ось понад 2 роки тривала доволі напружена робота. Нам вдалося знайти режисера німецького, нам вдалося знайти художника сцени німецького, хори, так мов, підготовка хорів, але найважливішим те, що директор є. Те, що директор Донецького оперного театру вважав або неодмінно хотів, щоб ця опера прозвучала німецькою мовою. Und am Ende die glücklichen Lemberger, die das heute in der Oper sehen und morgen in der Oper sehen können, werden mir zustimmen. Das Ergebnis ist wunderbar. Ну і нарешті сьогодні і завтра ті львів'яни, яким вдасться почути, побачити цю виставу на сцені Львівського оперного театру, погодяться зі мною, що це надзвичайна подія. Und ich möchte an dieser Stelle, wenn ich darf, wirklich auch den Unternehmen danken, die alles das möglich gemacht haben. І я принагідно хотів би подякувати тим підприємствам, які сприяли тому, щоб це стало можливим. Das ist in erster Linie SKM, System Capital Management. В першу чергу це фірма SKM, System Capital Management. Aber ich freue mich auch sagen zu können, dass für heute Abend wir eine Unterstützung gefunden haben von der Firma Leoni, die Sie kennen, die im Oblast viele Arbeitsplätze geschaffen hat. Але хотів би сказати про те, що ми раді, що сьогодні увечері ми знайшли також підтримку із боку підприємства Leoni, яке працює тут у Львівській області і створило чимало робочих місць.
Що ж, ми щойно... Ich habe zu viel geredet. Entschuldigung. Я багато, дуже багато говорив, перепрошую. Ми вас трошки переб'ємо тоді. Насамперед хочемо дуже подякувати за такі шалені компліменти для нашого міста. Це дуже приємно. Хотіли вас запитати, чому саме Вагнер, але ви вже на це відповіли. Наступне в мене запитання. Дипломат такого рівня – це чи не вперше, коли він супроводжує таку культурну подію, такий культурний проект по країні. Про що це говорить? Ob ich ein guter Diplomat bin oder nicht, das weiß ich nicht. Ich habe Zweifel, denn ich habe ja nicht mal den Namen der Oper genannt, oder? Ви знаєте, я не знаю, чи добрий я дипломат, чи поганий. Тут можуть бути сумніви, тому що я навіть не сказав, як називається опера. Der fliegende Holländer. Але всі добре знають, про що ми говоримо. Aber wissen Sie, wissen Sie, nein, ich glaube, wenn ich meine Kollegen in Kiew betrachte, natürlich haben auch andere Länder schöne Kulturprojekte, die von den Botschaftern begleitet werden. Ні, ну якщо я дивлюся в бік своїх колег, то мушу сказати, що і в Києві, і в Україні чимало є культурних проєктів, які супроводжуються і підтримуються посольством іноземним. Aber ich glaube, es ist schon wirklich etwas Besonderes und darauf möchte ich noch einmal Wert legen. Der Erfolg, diese schöne Inszenierung, ist eine Anstrengung von Ukrainern und von Deutschen gemeinsam. Und das unterstreicht doch wunderbar, wie wir kulturell zusammenarbeiten können und wie wir gemeinsam unser gemeinsames kulturelles Erbe pflegen. Ну, але все ж є ось така особливість у всьому цьому. Справа в тому, що я вже про це говорив. Успіх цієї постановки, цієї вистави є результатом спільних зусиль українців і німців. І це свідчить про те, наскільки успішно ми можемо співпрацювати разом, творити добрі діла. І з іншого боку, наскільки ми можемо ось пам'ятати нашу культурну спадщину і плекати її. Ich würde noch einen Gedanke hinzufügen. Für mich hat das auch eine politische Bedeutung in diesen entscheidenden Monaten vor dem Gipfeltreffen in Vilna. Хотів би додати ще одну думку. Для мене ця подія має і політичне значення, особливо напередодні саміту Східного партнерства у Вільнюсі. Ви дуже гарно переходите до наших наступних запитань. Запитатися, оцей саміт, який, як кажуть, можливо, взагалі розверне вектор руху, в тому числі і України, і цілої Європи, якщо говорити про Схід. От чого Німеччина очікує? Ми не можемо не задати цього запитання, враховуючи, що в нас гостя така уважна людина. Ми можемо очікувати на асоціацію з Європейським Союзом, чи це вже занадто завчасно, які от Was erwartet man in Deutschland von diesem Treffen und wie sieht man das Schicksal der Ukraine? Sie haben ein wichtiges Stichwort genannt, das Schicksal. Ви дуже важливе слово назвали, доля. Ich glaube, wir befinden uns gemeinsam wirklich in einer schicksalshaften Zeit. Я гадаю, що ми з вами переживаємо такий доленосний час. Die Ukraine hat jetzt die verdiente Chance, ihren legitimen Platz in Europa einzunehmen, nach einer sehr schweren Geschichte. Україна має зараз історичний шанс посісти своє законне місце у Європі після такої важкої історії. Der deutsche Außenminister war Ende Juni in Kiew zu Besuch und hat wichtige politische Gespräche geführt, hat auch mit der Presse gesprochen und der Minister Westerwelle hat immer wieder unterstrichen, dass dieser Weg nach Europa in der Ukraine in deutschem Interesse liegt. В червні цього року в Україні побував федеральний міністр закордонних справ Гідо Вестервелле, і під час політичних переговорів, під час зустрічі зі своєю пресою, він постійно наголошував на тому, що Німеччина зацікавлена у цьому шляху до Європи, у шляху України до Європи.
Und Deutschland wird ihr Land auf diesem Weg unterstützen. І Німеччина буде підтримувати вашу країну на цьому шляху. Що потрібно за цей час, який залишився до початку саміту, зробити Україні? В тому числі ми знаємо і про певні політичні рішення, які мають бути прийняті для того, щоб ця асоціація відбулася. От зараз, що має зробити Україна, без чого асоціація не може відбутися? Was sind die notwendigen Voraussetzungen, damit diese Assoziierung stattfinden kann? Die Außenminister der Europäischen Union haben im Dezember gemeinsam erklärt, dass sie von der Ukraine noch greifbare Fortschritte erwarten bis Vilna. На конференції міністрів закордонних справ країн-членів Європейського Союзу в грудні було сказано про те, що Європейський Союз очікує від України відчутного прогресу на шляху до саміту в Мінську. Dies betrifft drei Bereiche der Politik. Це стосується трьох політичних сфер. Weitere Reformen in der Justiz. Ganz besonders wichtig ein Gesetz zur Reform der Staatsanwaltschaft. Подальше реформування судової системи в Україні, особливо це стосується нового закону про прокуратуру. Der zweite Bereich betrifft die Wahlgesetzgebung, das heißt konkret die Kritik, die die OSZE an ihren Parlamentswahlen im Oktober geübt hat, aufzugreifen. Друга сфера стосується насамперед виборчого законодавства. Мається на увазі ті критичні зауваження, які були висловлені місією ОБСЄ під час останніх парламентських виборів. Und der dritte Bereich betrifft das, was wir selektive Justiz nennen, das heißt konkret die Frage Julia Timoschenko. А третя сфера стосується того, що ми називаємо вибірковим правосуддям чи судочинством, і якщо говорити конкретно, це стосується справи Юлії Тимошенко. Und wir haben in den letzten Monaten zu unserer Genugtuung gesehen, in der letzten Woche gesehen, dass alle politischen Kräfte in der Ukraine in der Rada zusammenarbeiten, um entsprechende Gesetze gemeinsam zu verabschieden. Das hat einen hohen politischen Symbolwert, dass die Orientierung auf die Europäische Union hin von allen politischen Kräften gemeinsam getragen wird. І впродовж останнього тижня ми із задоволенням відзначали те, що у Верховній Раді можна спостерігати те, що усі політичні сили співпрацюють, ефективно співпрацюють заради того, щоб ухвалити євроінтеграційні закони. І це має неабияке символічне значення, тому що це символізує єдність політичних сил у їхній рішучості рухатися до Європи. Ну що ж, якщо можна, на цьому ставимо крапку і очікуємо справді доленосних рішень під час Мінського саміту. Дякую, що завітали до нас. Гарного перегляду будь-чого в Голландії у нас у студії був надзвичайно повноважний посол Федеративної Республіки Німеччини України Крістоф Вайль. Дякую за розмову. Дуже дякую. До зустрічі наступної. Отож, ми мали щойно змогу переглянути інтерв'ю із послом Федеративної Республіки Німеччина в Україні Крістофом Вальдом. Зараз він є на перегляді летючого голландця. І звідти ми зараз чекаємо того ж включення нашої колеги Інни Попович. Якщо це можливо. О, ми бачимо Інну. Інно. Ми повернулись, і в нас зараз тут відбувається антракт, і тому маємо чудову можливість поспілкуватись з генеральним директором Донбаської опери Василем Рябеньким. Вітаю вас. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, скільки готувалася опера? Готувалася опера майже півтори року, останніх день у день. А взагалі то два, коли ми починали говорити, коли ми приймали ескізи, коли ми наради проводили, коли ми вперше запрошували режисера і постановчу групу, то це було півтора року, день у день. Скільки людей задіяно в цій постановці? Ну, в Донецьку задіяно майже 300 чоловік, ну, в Одесу і Львів цей тур по Україні ми трішки менше взяли, 230. Зменшили трішки хор, трішки оркестр, ну, зробили такий оптимальний варіант, бо кількість музикантів в ямі, яка є в Донецьку,
то тут не розміщається. Так само було і в Одесі. То ми все прорахували і зробили, щоб трішечки скоротити наш великий бюджет. Розкажіть, чим оригінальна саме ваша постановка? Ну, постанова оригінальна тим, що ми вперше зустрілися з художниками, з постановниками, з режисером, з німцями, які зробили інший погляд на те, що робимо ми. Вони показали, і ми вперше зробили той перший крок, який не робили ніколи. І це було нелегко. Тому тут задіяна і проекція, тут і різні ефекти світові, те, що з чим ми вперше зіткнулися. Я знаю, в опері відтворені події 19 століття. Чим вона актуальна для сьогодення? Ну, для сьогодення, що можна сказати, любов і всі випробування в житті, вони були і будуть. І тому сьогодні глядач, який був у залі, він наскільки реагував своєю тишиною і аплодисментами, що ну, було дуже-дуже приємно. Зараз антракт, і я думаю, що в третьому акті також всі будуть дуже задоволені. І в першу чергу... Бачу, вас Львів гарно приймає. Куди ще збираєтесь їхати на гастролі? Мені не хочеться звідти від'їжджати, але так склалося за останні роки наша дружба, починаючи з Богдана з 2006 року, коли ми привезли цей всеукраїнський проєкт і разом робили з братами Рензаками, вашими художниками. Це був всеукраїнський проєкт. І з того дня у нас дружба ну, навіки. Дякую вам за розмову. Студія. Що ж, ми дякуємо Інні за такі цікаві включення із опери. А ми продовжуємо наш ефір. І щойно, якщо ми мали можливість говорити про українсько-німецькі стосунки, які є десь частинкою оцих євроінтеграційних процесів, то наступна тема наша буде – це українсько-польські стосунки. І у нас також чекається, ми в очікуванні серйозної події у нашому місті. Більше поговоримо, більше з нашим гостем поговоримо. Отже, запрошуємо Лев Захарчишин, начальник департаменту туризму Львівської обласної держадміністрації. Заходьте, сідайте, почувайтеся, як у студії ТРК Львів. Вже відразу без кроватки. А я прийшов до вас з подаруночком. Започаткую нову традицію. Це дуже приємно. Будете мати що чайки пити. Наші наступні гості можуть брати приклад з пана Захарчишина. Отож, буквально на цих вихідних у місті має відбуватися другий фестиваль партнерства, так? Що це таке? Я от сидів зараз в студії, слухав інтерв'ю нашого німецького посла Німеччини в Україні. І в мене таке враження, що Львів дійсно перетворюється в якусь міжнародну столицю. Бо якщо зараз почати анонсувати тільки міжнародні події, які відбулися, відбуваються, відбудуться от за цей тиждень, то це вже окремий, треба окремий ефір робити. Ми справді, ми коли анонсували цю програму, то так і говорили, що у нас буде програма з таким дуже міжнародним ухилом. Так? Ну, я тільки так на пальцях. Минулі вихідні, субота, неділя, європейські дні добросусідства на українсько-польському кордоні. Форум книговидавців, партнер Польща, візит міністра культури Польщі, віце-прем'єр-міністра України, що підносить цю подію на інший політичний рівень. Сьогодні в день відбувся дуже цікавий круглий стіл представників громадськості Львівщини, не тільки Львівщини, України, стосовно європейського вибору. Теж дуже цікава дискусія і дуже цікава тема. Оця прем'єра у Львові теж фантастична, я шкодую, що... але вибір зробив, так пообіцяв вам, прийшов до вас. Ну і, власне, те, про що ви питаєте, фестиваль українсько-польського партнерства, це, власне, горнятко, це є один з сувенірів з цього фестивалю, буду вам нагадувати про нього. Цей проєкт спільний Львова, Львівщини, Генерального консульства Республіки Польща у Львові. І ідея була в тому, щоб зробити... Ну, можливо, можна сказати, черговий, а можливо, якийсь оригінальний
фестиваль українсько-польської культури. Привезти сучасні якісь цікаві колективи сюди до Львова з Польщі, наші запросити з України і черговий раз показати, що ми маємо дуже переплетену історію, культуру, маємо дуже багато спільного. І якщо хочете, черговий раз задекларувати, що нам дуже важливо це партнерство, особливо цитуючи знову-таки пана посла напередодні Вільнюсського саміту, бо Польща – це та країна, яка найбільше реально докладається для того, щоб Україна використала той шанс, який вона отримала. Причому, мушу наголосити один штрих, ми маємо унікальну ситуацію, коли і зовнішні, і внутрішні обставини є на користь українського, європейського вибору України. Не так дуже рідко буває. Ми історію України знаємо. І для нас буде надзвичайно важливо використати цей шанс. І тому цей фестиваль – це, якщо хочете, ще одна цеглинка в наш європейський вибір, в наше українсько-польське партнерство. Крім мистецької частини, яка є основою цього заходу, я думаю, що зараз реклама йде. Тут в мене є, скажімо, газетка, де є гурти, які будуть представляти нашу спільну культурну спадщину. Я хочу цю інформацію можна отримати, її можна знайти. Вона є, я думаю, в ефірі, вона є, її можна отримати, напевно, буде в місті, в центрі міста. Ну і я просто єдино можу сказати, що в суботу в 15-й годині буде урочисте відкриття на площі Ринок фестивалю, тобто це для всіх, скажімо, реклама і інформація, хто любить сучасну українську і польську культуру. Але окрім культурної складової, яка є надзвичайно цікавою і, я вважаю, дуже високоякісною, теж ми з нашими польськими колегами порадилися, бо, знаєте, приїжджають офіційні делегації, супроводжують там свої колективи. Ну і що відомо, далі? Відомо, що тут, там будуть присутні перші особи з найбільших польських будуть, міст. Будуть, так, будуть представники міст, регіонів. Це не просто собі фестиваль культурного такого. Абсолютно вірно. І ми тоді вирішили, що ми мусимо цю ситуацію використати. І у нас в суботу відбудеться такий круглий стіл партнерських міст і регіонів, на якому ми будемо говорити про те, а що би ми мали разом робити тепер, наступний рік. Зокрема, одною з таких тем, яку ми будемо обговорювати, це є наша спільна робота над впровадженням в життя чи реалізацією того списку дерев'яних церков. Це 8 церков, пам'яток сакральних в Україні, 8 в Польщі, які ввійшли на список ЮНЕСКО. Це є дуже такий серйозний великий виклик, бо не справа війти на список, справа втриматись там і використати цей бренд, який дає ця світова організація. Ми будемо говорити про співпрацю музейників Львівщини і Польщі, бо ми маємо на Львівщині величезні музейні багатства, і поляки так само мають в себе, і нам дуже цікаво поговорити про можливості обмінів виставками, колекціями, про досвід збереження, про досвід промоції музейних речей. Будемо говорити про інші речі, тобто наші польські колеги будуть висловлювати свої ініціативи, тобто ми переходимо в формат такого не тільки мистецького, але, якщо хочете, ділового спілкування, для того, щоб ця співпраця була наповнена змістом. Але поки що, якщо навіть я переглядаю зараз програму фестивалю, все-таки він в першу чергу вектор його мистецький, а ви зараз отакий підвектор, так, під тему вже вперше, я так розумію, ділову так розвиваєте. Хто приїжджає з таких ділових людей, можливо, з... Я розумію, що перших осіб, напевно, Польщі не буде, чи, можливо, хтось приїде? Ну, це ще раз хочу наголосити, це фестиваль регіонального партнерства. Тобто тут ми не передбачали і не запрошували осіб ні з українського, ні з польського боку, з державних органів влади. Тут будуть представники регіональних влад. Зокрема, з польського боку попередньо очікуємо нашого найближчого сусіда, маршалка Малопольського воєводства, президентів міст Люблін, Перемишль. Ну і зараз ще, скажімо, в останній момент завжди ще уточнюється, вирішується, бо дуже складно зібрати всі регіональні еліти в один момент, в одному місці. Кожен має свої графіки, відбувається багато подій. Тому ця розмова
відбудеться. Я думаю, що найважливіше те, що ми зберемося і зуміємо спільно вирішити, які речі ми маємо робити в майбутньому разом. Пане Захарчишин, напередодні відбулася і прес-конференція з приводу оцих подій, які будуть відбуватися у нас на вихідних. Йшлося й про те, що окрім оцієї культурної, ділової складової, буде і політична складова. Про що йдеться? Ну, власне, політично це те, що я казав, це зустріч політичних керівників, так, регіонів, але ще одна підподія, так, як можна сказати, в рамках знову-таки цього фестивалю відбудеться такий українсько-польський туристичний, ну, я не хочу сказати слово форум, зустріч людей, які займаються туризмом. І ми там знову-таки будемо говорити про те, як оцей туризм зробити ефективним, цікавим, корисним. Бо для України, для Львівщини, зокрема, дуже важливо використати той туристичний потенціал, який в нас є. Ми супер фантастично маємо місто Львів, яке є туристичним столицею туристичної України без сумнівів. Але крім міста Львова, у нас є дуже багато пам'яток поза межами Львова. І, власне, і туризм діловий, туризм спортивний, туризм краєзнавчий, і туризм сентиментальний, і так далі. Їх дуже багато зараз в світі. І це є той потенціал, який ми дуже мало на сьогодні використовуємо. А для таких регіонів, як Західна Україна, як Львівщина, це є реальний елемент економіки. Це не просто, знаєте, там ми собі дивимося на туризм, як на якісь там гарні штучки. Це є можливість заробляти гроші, це можливість створювати робочі місця. Тому на цим напрямку треба працювати. Кожне місто, яке називає себе туристичним, воно має саме з цього боку підходити до туриста. Абсолютно, так? По-іншому. Це є, в тому числі, і вирішення соціальних проблем, якщо хочете. В світлі того, що ми наближаємося до подій оцього вільнюського саміту Східного партнерства, де Україна може підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом, яка вважається, стане так вершиною оцих вітчизняної євроінтеграції. Отакі події, наскільки вони є важливими, і з чого варто все ж таки, на чому варто акцентувати? От маємо приїзд опери, яка була організована разом українці разом з німцями. Маємо такі акції. Тому що насправді поки що в нас, я перепрошую, репліка, поки в нас поки що акцентують на тому, що в ЄС ми вас візьмемо, але випустіть Тимошенко. Ну, розумієте, це, напевно, якщо запросите, окрема тема розмови, але я про це мушу обов'язково сказати, ви дуже вдало цей нюанс, цей акцент зробили. Справа в тому, що підписання угоди про асоціацію – це не є якась кінцева мета. Це є маленький, дуже маленький перший крок. І це є дуже великий виклик перед Україною. Я не хочу, щоб в наших громадян була ілюзія, що підписання угоди про асоціацію автоматично вирішує якісь проблеми. Ні. Це є, якщо хочете, вступ до дуже складного університету. І як ми його закінчимо? І як ми потім знайдемо роботу після того університету з тим дипломом, це одна проблема. Друга проблема, ми повинні собі чесно казати, Україна на сьогоднішній момент ще дуже далека від тих стандартів європейських, які забезпечують європейцям той рівень життя, який вони мають. Ілюзія про те, що ми будемо жити за європейськими стандартами, а працювати за радянськими стандартами і жити в культурному контексті радянському і смітити під ногами, як ми звикли в Радянському Союзі, це дуже шкідлива ілюзія. І про це треба говорити. І тому от ті події, про які ми говоримо, і форум книговидавців, і фестиваль партнерства, і опера «Летючий голландець», і всі інші мистецькі, наукові, будь-які спортивні події, які роблять з України європейську територію, формують середовище, якщо хочете, виховують нас, тому що сюди приїжджають європейці, ми приїжджаємо туди. Ми починаємо розуміти, але це ще дуже далеко дорозуміємо, чому вони так живуть, чому вони забезпечують такі стандарти, в тому числі стандарти і соціальні, економічні, і політичні, стандарти духовні. Цілком погоджуюся з вашими словами і дякую за порівняння з університетом. У нас є зараз телефонний дзвоник і пропонуємо послухати нашого глядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Задаю питання патріарху товариства Лева, також від патріарха товариства Лева Романця Мирослава, університет Львівський Ставропігіон, кафедра психології. Чи будуть в цих зустрічах такі можливості також поділитися Польщі з нами,
як підняти соціальну активність, соціально-громадянську активність. У нас це пасує. Товариство «Лева» в свій час підняло цілий Львів на толоки, на інші хороші справи. Як тепер наших школярів, студентів, пластунів, інших зацікавити таким товариством «Лева»? Хто любить місто «Лева»? І як зробити, щоб австрійські туалети на кінець відкрили, вони закриті ґратами? Як зробити, щоб кожен магазин, який відкривається, чому біля нього смітника нема? Як можна відкрити магазин, щоб біля входу, біля нього не стояло сіткове відро смітник? Дуже дякую за телефонний дзвоник, отакі прості. Ну, насправді, Мирослав дуже правильно ставить питання. В контексті, знову-таки, угоди про асоціацію, перед Україною стоїть великий виклик, який вимагає реформи принаймні трьох основних речей. Це реформа економіки, тобто ми повинні створити конкурентну економіку. Ми вже є, і ми входимо в ще більш конкурентний економічний простір. Це виклик до нашого бізнесу і до нашої влади. Друга велика реформа – це політична реформа. Ми повинні створити таку політичну систему, яка буде відповідати європейським стандартам. Вибачте, чесно, конкурентно, не корумповано. І третє, найскладніше, ми повинні зробити реформу, якщо хочете, ментально. Ми повинні з пострадянських людей, з Homo Sovieticus, зробити людей європейських. Homo Europaeus. І оце є виклик, перш за все, до всіх нас. До вас, до журналістів, до нас, до політиків, до митців, до людей, які себе так чи інакше відносять до так званої еліти. Так? Тому що це є завдання еліт. Вчителів, професорів, ще раз кажу, всіх-всіх людей, які так чи інакше приймають якісь управлінські рішення, так чи інакше можуть подавати людям якийсь приклад, і цей приклад має бути правильний. Тому що, ще раз кажу, на сьогодні Україна ще є дуже далека від європейських стандартів, які ми бачимо тут за кордоном. Що ж, ми мусимо дякувати вам за такі слова, і справді будемо тішитися тільки, якщо дослухається усіх, хто тільки від кого залежить, аби ми стали таки ближчими від нас до залежить. Цих. Від так, нас від кожного залежить. З вас. Справді, підсумовуючи нашу сьогоднішню бесіду, наш сьогоднішній такий міжнародний в бік Європи направлений ефір, хочеться сказати, що насправді так, ми маємо хороші шанси, у нас є можливості, але з одного боку це шанси, а з іншого боку це можливість добре працювати, і тоді всім стане добре. І не потрібно нічого очікувати, ніякої манни небесної. Завтра о 19:15 зустрінемося в ефірі ТРК Львів, вечір у Львові, у прямому ефірі був. Дякуємо всім за увагу. А ще обов'язково дочекайтеся о 20:30 нашої колеги Ірини Палиги із випуском новин. На все добре. Дякую.